«Мрія-2». Чи зможе Україна запустити в небо другий Ан-225? На Москву. Скільки потягів з України досі їздять у Росію? Йога проти пластику. Як прибирають сміття у позі Будди? Одна українська мрія вражає світ у небі, а друга українська мрія, точна копія першої, стоїть на землі. Ан-225 під номером 0102 35 років тому будувався одночасно з бортом номер 0101. Ось це пілотська кабіна, вид знизу, і усі агрегати для керування, і не тільки, знаходяться в цьому місці. Коли я проєктував свої механізми, я їх за розмірами мав вписати у розміри каркасу. Нині Микола Калашніков – провідний конструктор мрії. А у 80-ті роки минулого століття він був серед сотень інженерів з усього СРСР, які втілювали амбітний проєкт для космічної галузі. Будівництво другої мрії призупинилося майже одразу після першого польоту літака номер 1. І після розвалу СРСР вже ніколи не відновлювалось. А все, чим була нашпигована друга мрія, потроху мігрувала у середину першої та інших вантажних літаків «Русланів». Рампу забрали на Руслан. Тут був носовий оптичник. Теж забрали на Руслан. Це літак-донор, наш годувальник. Кормілець наш був. У СРСР не планували виводити мрію у серійне виробництво. Максимум 3 літаки. Тож усе для мрії робилося за ексклюзивними проектами на підприємствах різних республік СРСР. Запасів деталей та агрегатів на ДП «Антонов» майже немає. Ось ці шини колись одиничних екземплярах виробляв Ярославль. Як тільки до п'ятого корду шина стирається, одразу викидається. Десь різко загальмували і бетон з'їв. Втім, шини може виробити і британська фірма «Данлоп». Більшість з того, що є в мрії, на території України виробити неможливо. Якщо підприємства, які створювалися у СРСР під мрію і існують, то знаходяться вони переважно в Росії. Ідея добудови другої мрії наразі існує лише в теоретичному вигляді, адже за попередніми розрахунками Антонова, «Мрія-2» з урахуванням сучасних стандартів, а краще ще й майбутніх, може коштувати понад півмільярда доларів. Цей літак дуже хотіла придбати Міноборони РФ 7 років тому, ще до початку агресії Росії проти України. Минулого року з'явилися ще одні потенційні інвестори з Китаю. Каркас їм не потрібен. Вони хочуть, аби ми добудували це все, а потім віддали їм всю документацію в електронному вигляді щодо літака і технологій, щоб вони на цій базі, як то кажуть, можливо, навіть серійне виробництво могли б відкрити. Договір про наміри наразі залишається лише договором про наміри. Адже головне питання у будь-якого інвестора, каже Калашніков, про те, який комерційний зиск може мати цей ексклюзивний літак. По всьому світу не так багато замовлень на перевезення надважких моновантажів, і «Мрія-1» часто простоює, хоча зі своїх нечастих польотів годує усе підприємство «Антонов». А її, у свою чергу, поки ще може годувати деталями «Мрія-2». Швидше за все, вважає Микола Калашніков, борт 0102 може так ніколи і не піднятися у небо. Принаймні, у держави немає таких амбітних планів. Тож для Миколи Калашнікова друга мрія так і залишається мрією нереалізованою. Припинити пасажирське залізничне сполучення з Росією. Про такі плани заявило Міністерство інфраструктури України. Потяги в Росію досі ходять з Києва, Одеси, Львова, а також з Хмельницького, Харкова, Жмеринки та Кривого Рогу. Загалом щонайменше 9 щоденних потягів. Крім того, щодня через Київ проходять 2-3 потяги Кишинів-Москва. Доїхати до Росії в купе коштує від 3,5 тисяч гривень за потяг Київ-Москва і до майже 5 тисяч гривень за сполучення Дніпро-Санкт-Петербург. Саме російський напрямок приносить «Укрзалізниці» найбільший прибуток. Так, двома найбільш прибутковими потягами у 2017-му виявилися Київ-Москва і Одеса-Москва. Серед причин популярності квитків у Росію – відсутність повітряного сполучення між Україною та Росією з 2015 року. Його можна навіть вдягати. Виглядає зовсім непогано. Зіпсованим він не є. Він навіть зовсім новий. Так, виглядає наче новий. Він і є новий. Ніхто ще не ходив у ньому.
Може, пошукаємо другий? Вечір посеред робочого тижня. 35-градусна спека. Західно-німецьке місто Бонн. Чого лише не знайти на березі Рейну, якщо придивитися? Вражені декілька десятків молодих людей, що прийшли на набережну збирати сміття. Я фінс einfach schrecklich, wie це просто жахливо, що люди просто розкидають своє сміття. Воно опиняється в морях, в річках і руйнує цілі екосистеми. Впливає на багатьох тварин. Акцію зі збору сміття вже втретє організувала викладачка йоги Анна-Лена Ван Бік. Дівчина ніколи не знає, скільки осіб відгукнеться на її пост у Фейсбук цього разу і радіє кожному учаснику. Він знайде все їстівне. Рукавички та пакети надало міське комунальне підприємство «Бонн Оранж», що відповідає за вивіз сміття у місті. Про мотивацію подбала Анна-Лена. В обмін на заповнені сміттям пакети дівчина проведе безкоштовно годину йоги у парку. Багато хто залюбки займається йогою. І я подумала, я поєднаю це. Поєднання спорту та збору сміття стало вже справжнім трендом у Європі. Широкої популярності набув так званий плогінг – збір сміття під час пробіжки. Масштаби побутового забруднення довкілля вражають дедалі більше німців. Близько 220 кілограмів лише пластикової упаковки викидає кожен німець щороку у смітник, а іноді і повз смітник. І це найгірший показник у Євросоюзі. За розрахунками Всесвітнього фонду дикої природи, якщо ситуацію не змінити, до 2050 року в океані буде більше пластику, ніж риби, а також він буде в шлунку кожного морського птаха. Не дивно, 45 хвилин роботи на невеличкому клаптику набережної і 12 повних мішків сміття. Час на заслужений відпочинок. Анна-Лена розуміє, що йогою та акціями зі збору сміття екологічну катастрофу, в якій перебуває світ через пластик, не відвернеш. Тому сама дівчина ухвалила свідоме рішення – взагалі не створювати сміття. Косметику чи миючі засоби можна самому зробити. Наприклад, рідкий засіб для прання, шампунь чи зубну пасту. Це можна зробити дуже просто вдома і лише з трьох інгредієнтів. Утім, якщо зовсім відмовитися від пластику важко, то зменшити його використання дуже просто. Можна купувати фрукти та овочі без упаковки чи пакетів, користатися послугами магазинів чи ринків, де можна насипати у власну тару сипучі продукти, та, звісно, організовувати акції зі збору сміття чи брати в них участь.